Так було. Якщо чесно, то з моєї точки зору, перебуваючи в таких, м'яко кажучи, незвичних умовах, як воєнний стан та окупація ще з 14-го року, тобто 10 років вже, нам би необхідно було перейняти подібний досвід і ввести якісь елементи довоєнної підготовки в навчальних закладах, ну, принаймні хоч. А і для дівчат, і для хлопчиків теж. Я пам'ятаю свої шкільні роки, це абсолютно нормально сприймалось. Дівчата займалися медичною підготовкою, хлопці, ну це було смішно, стройовою підготовкою. На що вона потрібна, не зрозуміло. А гуртки авіамоделювання, пам'ятаєте? Були і такі? Я сам ходив в палац це піонерів. Це ж цікаво, насправді. На площі Слави в гурток юних радистів. Тут сам факт того, що вони залучають українських дітей, розумієте? Я розумію. Це небезпечно. І мета діаметрально протилежна – не захищати батьківщину, а навпаки. Це все зрозуміло. Але воно все працює. Ми, звісно, кожного разу про це говоримо, дивуємося деколи з насмішкою, що як так, але воно працює. Я не знаю, чи ви читали матеріал, по-моєму, на «Українській правді» був про те, як показували на якомусь одному з пропагандистських каналів цілу сім'ю і молодий хлопець в Криму. Коли окупували Крим, йому було там, ну він зовсім був юний, і на оцій пропаганді він виріс, і зараз він воює проти України на боці Російської Федерації і показують його сім'ю, як вони це все роблять свідомо, абсолютно заангажовано, видно, що в них пропаганда влилася і вона осіла. Тоді, заходячи в цю тему, наскільки нам зараз не вистачає оцього просвітництва для молоді, інструктажів, і уроків історії про те, як було, як нас гнобили оце все, тому що це великий пласт роботи, і мені видається, що він дуже на слабкому рівні зараз. Абсолютно погоджуюсь. Як би це допомогло? Абсолютно погоджуюсь. І попри те, що розмова про це триває вже 10 років, якісь кроки, звісно, робляться, але я абсолютно переконаний, що їх недостатньо. І більше того, неодноразово звертав увагу, і я думаю, мою таку точку зору підтримують практично всі фахівці, що відповідати пропагандою на пропаганду – це не ефективно. Вподобатись до тих методів, які використовує Російська Федерація, є величезна кількість абсолютно цивілізованих способів донесення позиції держави, до позиції суспільства, виховання молодих людей. І зовсім не обов'язково копіювати оці, як воно там, юнармія в них називається, mm-hmm. да? А у нас створювати там свою юнармію. Абсолютно ні. У нас є, між іншим, набагато більш ефективніші, з моєї точки зору. І я би навіть сказав, набагато більш привабливіший рух пластунів. І якщо я сам особисто познайомився з цим рухом в 15-му році, працюючи на Луганщині, і всіляко, як тільки міг, підтримував, то за останні 5 років я, на жаль, ні про сам цей рух практично нічого не чув, ні тим більше про підтримку з боку влади. А з моєї точки зору, це є один з найкращих способів формування українського світогляду в молоді. І оцей досвід пластунів, його просто треба тиражувати всюди. Це ж унікальна розробка, насправді, так. Унікальний досвід, який, між іншим, це ж пластуни, українські пластуни, це ж досвід не 10 років, 20 років. Це досвід ще до часів УНР. З визвольних війн, так, абсолютно так. Точно. І мені боляче про це казати, що хоча, знов-таки, нічого дивного, бо нами зараз правлять люди, яким какая разниця, і Україна готова прийняти куди, кого, як угодно. Тому позиція української влади мене не дивує. Ганьбить, але не дивує. Вона, з моєї точки зору, абсолютно передбачувана.
Я хочу, щоб ми все-таки почали розбирати трохи план, який представив Володимир Зеленський в Верховній Раді. Черговий план стійкості. І там є... Це ви спеціально мені. На день народження, так. Один із пунктів. Ми могли ще Мар'яну Безуглу згадати, тому... О, давайте краще Безуглу. Один із пунктів, про який Володимир Зеленський сказав у Верховній Раді, і це пункт, який називається «Громади». Він зазначив, говорив про покращення податкових умов для прифронтових територій. Що це означає? Це означає що? Що будуть якісь створені окремі економічні зони в прифронтових територіях? А що це може бути? Я не знаю, що мав на увазі наш президент, бо це генератор якихось випадкових ідей, абсолютно безпідставних, без жодного об'єктивного підґрунтя, починаючи від першого плану і до останнього. Як можна взагалі казати, як може повертатись, вибачте, язик, там, піднімати гасла громад після того, як ви забрали в громад головне джерело надходжень ПДФО? Ну як? Як чесно сказав про це і на хлібі, і досі, і воді, ну як? І досі можу підтвердити, що коли Порошенка, до нього можна по-різному ставитися, але ж є об'єктивні факти, від яких нікуди не дінешся. Коли Петро Порошенко запровадив процес децентралізації, я саме в той час працював на Луганщині. Я був переконаний, що це черговий політичний піар. Бо уявити собі, що людина, яка має величезні повноваження, добровільна, без всякого тиску, без революції, без майданів, відмовиться від величезної частини повноважень і впливу на регіони, передаючи це, фінанси, я маю на увазі, в першу чергу, передаючи на землю, ну я не міг це повірити. Навіть коли були оприлюднені ці рішення, я якраз проводив, за моєї каденції були проведені перші вибори в територіальні громади на Луганщині. Між іншим, я досі пишаюся, що від жодної з політичних партій не було оскаржень результатів в судах і не було скарг на дії влади щодо переслідувань, тиску, фальсифікацій. О, вибачте. Це у всіх. От, і коли почали голови новообраних громад до мене приходити, у людей, я бачу на власні очі це, коли такі очі, люди... Вони бачать реальний шанс втілити свої мрії, яким десятиріччя. Коли там керівнику району доводилось випрашувати кошти на ремонт, вибачте, керівника в Києві, а тут йому нічого не треба. І після цього, коли чинна влада відбирає джерело фінансування місцевих громад, і після цього виходить президент зі слоганом «Громади понад усе», це оцей кролік, рожевий кролік з барабаном. Направду просто нагадаю, що реформа децентралізації була однією з найкращих реформ за часів з 2014 по 2019 рік. І це визнавали наші міжнародні партнери. Не тільки міжнародні, поспілкуйтесь просто з людьми. Так, але тут я вимушена... Як вони відчули, що таке дороги, що таке інфраструктура на місцях. Я вимушена, ми бачимо просто, як розвинулися всі територіальні громади, міста і так далі. Але змушена вас перебити, тому що...